Підготовка до глобальної екологічної катастрофи. Росіяни почали мінувати завод «Кримський Титан», що неподалік міста Армянськ. У такий спосіб нібито розраховують зупинити контрнаступальні дії ЗСУ на півострів, повідомляють у Херсонській ОВА. Ба більше, у наслідках цього злочину Росія розраховує звинуватити українську сторону. Якщо ж окупанти таки вдадуться до таких терористичних дій, то, за прогнозами екологів, отруйна хмара викидів може накрити Україну, Туреччину та частину самої Росії. Адже завод «Кримський Титан» є найбільшим виробником діоксиду титану на території Східної Європи. Окрім того, там виготовляють цілу низку іншої продукції – мінеральні добрива, сірчану кислоту, сульфат алюмінію, рідке натрієве скло.